В Энергодаре арестовали заместителя городского головы. На скамье подсудимых начальник криминальной милиции Бердянска. Подробности этих резонансных дел сообщили во время брифинга в областной прокуратуре. В прокуратуре говорят, заместитель городского головы Энергодара отдал незаконный приказ о сносе бетонного ограждения и недостроенного здания кафе. В результате убытки пострадавшего владельца, частного лица, составили 143 тысячи гривен. Правда, в поданном гражданском иске он требует уже 325 тысяч. Своей вины чиновник не признал. Сейчас он и его имущество под арестом. Санкція частини 3 статті 365 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років та з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Бердянская межрайонная прокуратура возбудила дело по факту сокрытия особо тяжкого преступления. Обвиняемый начальник криминальной милиции по делам детей Бердянского райотдела накануне Нового года отказал в открытии дела по факту изнасилования полуторагодовалого ребенка. Должной проверки телесных повреждений не провел, медицинскую экспертизу не назначил. Теперь незаконное решение милиционера отменили. Дело о сексуальном насилии против ребенка уже находится в суде. 14 травня поточного року Бердянською міжрайонною прокуратурою відносно працівника міліції було порушено кримінальну справу, передбачено частиною 3 статті 364 Кримінального кодексу України, яка на сьогоднішній день майже розслідується декілька днів. Хід цього розслідування прокуратурою області взято на контроль. В будь-якому випадку обіцяють, виновні понесуть заслужене наказання. На получение взятки попался декан факультета одного из местных университетов. За допуск госэкзамена вымогал и получил от студента $500. Во столько он оценил сдачу академразницы. Задерживали взяточника прокуратура и милиция. Свою вину подозреваемый признал. Час огляду слідчим місця події в службовому кабінеті декана зазначені гроші було виявлено. На теперішній час досудове слідство у справі триває. Стосовно декана, до суду слідчим направлено подання про обрання запобіжного заходу у вигляді застави.